Вища освіта в Миколаєві для українців з Криму можлива. З середини червня у різних регіонах України відкрились спеціальні освітні центри. До проєкту долучились і освітяни з Миколаївщини. Миколаївський освітній центр «Крим Україна» на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили вже вдруге відчиняє свої двері для абітурієнтів з окупованої території. Минулого року вступники не були достатньо активними. З них жоден не обрав Миколаївський вищий навчальний заклад. Цього ж року вже помітні певні зрушення. В цьому році вже двоє осіб звернулися. Ну, я вважаю, що це наші реальні вступники, тому що вони вже брали форми документів, вони нам неодноразово пишуть, телефонують. І крім того, багато звертаються поки що тільки електронною поштою про можливість вступу. Міністерська програма «Крим Україна» створена спеціально для того, щоб спростити процедуру вступу дітей, які проживають в Криму і не мають змоги отримати український атестат вчасно та скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Процедура вступу випускників з Криму з цього року спрощена, оскільки дається можливість їм вступити і отримати дипломи українського зразка. Процедура вступу конфіденційна, персональні дані не будуть розголошуватись, тому якщо є якісь переживання стосовно цих питань, не турбуйтесь. Цього року для учасників програми окремо виділено 1000 бюджетних місць. Співробітники університету нагадують, освітній центр «Крим Україна» працюватиме до 30 вересня. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.